Це замок Паланок. Заради нього в Мукачево приїздять тисячі туристів. А це дорога, по якій вони повинні їхати до туристичної родзинки міста Мукачева. І якщо турист приїхав і поїхав, то місцевим цим шляхом доводиться їздити щодня. Про те, які емоції викликають такі поїздки, навіть і говорити не варто. Как будто не знаю, что это дорога или поле, не знаю. Я сам не соображаю, что это. Я, конечно, в шоке. Я еду с Киева. Везде дорога зеркало, а здесь я просто возмущаю. Та нікому до цієї дороги багато років діла не було, а повне знищення асфальтного покриття, як у цьому випадку, це справа не одного дня. І от нарешті з'являється повідомлення про те, що Бергівську об'їзну Мукачеві відремонтують. Маючи каденцію 5 років у Верховній Раді, народний депутат від нашого 69-го округу, який сьогодні балотується у Верховну Раду на слідуючий срок, в принципі, нічого дієвого щодо ремонту цієї дороги не зробив. Тобто не було ні звернення в Кабінет міністрів, ні звернення до губернатора щодо виділення коштів для ремонту цієї дороги для автодору, тому що ця дорога знаходиться на балансі автодору. По факту, тільки зараз з'являється інформація, що дорогу все ж почнуть ремонтувати. Іван Білащенець каже, на це можуть бути причини. Постає питання, 5 років це було замалий срок, чи треба було, щоб М-студія показала репортаж, чи тут вплинули чергові вибори, не знаємо. Але виявляється, що ці кошти для ремонту можна зробити за 3-4 дні. Фінансовий аналітик припускає, що це може бути звичайний піар-хід перед парламентськими виборами. І гарантій, що дорогу відремонтують, наразі немає, як і підтвердження цієї інформації відповідними документами. Я одно дивуюся, що написати в соцмережах, що кошти вибиті для ремонту цієї дороги, не маючи і не засвітивши звернення до Кабінету міністрів чи до губернатора, не прокоментувавши відповідь на це звернення, не показавши, на які рахунки поступили ці кошти, а кінце кінців, якщо ці кошти вже надійшли до Закарпатавтодору, то чому не розпочато ремонт цієї дороги? В будь-якому випадку мукачевці переконані, що ремонт цієї дороги потрібно було розпочинати, не очікуючи парламентських виборів.